Завзятим курцям варто приготуватись до зростання цін на сигарети. З 2013 року палити стане дорогою звичкою. Автори відповідного законопроекту сподіваються, що подорожчання сигарет позитивно позначиться не тільки на дохідній частині бюджету, але й знизить споживання тютюну серед українців як мінімум на 1,5%. Дану ініціативу підтримують і в Тернопільському обласному центрі здоров'я. Розумна людина, вона, в принципі, і без цього підвищення кине палити. Людина, яка не розуміє шкоду, скажімо, здоров'ю свого, оточуючих, шкідливу цю звичку тютюнопаління, вона, звичайно, може і не кинути, навіть коли підніметься цигарки набагато вище в ціні. Окрім підвищення вартості цигарок, розповідає Андрій Зарусінський, важливо припинити розповсюдження реклами тютюнових виробів. До ініціативи повної заборони реклами сигарет в обласному центрі здоров'я ставляться схвально. Проте, кажуть, є так звана прихована реклама, яка також серйозно впливає на свідомість глядачів, особливо підлітків. Коли головний герой якогось фільму починає затягуватися цигаркою, і після тої цигарки в нього народжуються хороші думки, плани, рішення виходу з ситуації. Знову ж, після виконаної цигарки він, як правило, може вести двобій, а то навіть і бій з багатьма противниками. Звичайно, в свідомості малих дітей і підлітків відкладається те, що це є круто. Коли показують фільм про жінок, які досить успішні в своєму житті, і вони, їдучи за кермом автомобіля або сидячи в кафе, викурюють якусь цигарку, звичайно, у багатьох спрацьовує стереотип. Ага, цигарка – це значить достаток, цигарка – це є модно. За останні 2 роки через зростання акцизу та збільшення цін на цигарки їх випуск зменшився приблизно на 30%. Фахівці кажуть, що чергове підвищення акцизу може призвести до подальшого скорочення легального ринку сигарет.